Модний сезон весна-літо готується світовими дизайнерами. Чи вплинула мода, війна і те все, що є зараз на українських людей, на людей, які хочуть все ж, попри те, що зараз відбувається, виглядати модно і стильно. Ми запитаємо у стилістки і експертки з персонального стилю. Це Аня Коновчук. Анечка, дуже раді вас бачити сьогодні у нас. І я знаю, що ви з будь-чого можете зробити модний образ. Ми сьогодні про це поговоримо. І незважаючи на війну, все ж і жінки, і чоловіки є, от які хочуть виглядати гарно, вишукано, так і військові. Наші дівчата і хлопці, ми бачимо, як вони намагаються от зробити зачіску, там при себе показати з кращого боку, так, зробити фото яскраві чи щось іще, показати усьому світові, що українці сильні, незламні, сильні духом, і вони йдуть вперед, не зважаючи і красиві. Так, це таке, це є. Отож, що ж нам пропонують світові дизайнери, і чи якось військові, те, що зараз є, військова форма, чи військові якісь, можливо, там, аксесуари вплинули на світові тенденції? Ось як зараз з цим в світі? Я, в общем-то, добрий день усім. Я хочу сказати, що я, коли готувалась, я прийшла начебто з трендами, з сімома трендами, які зараз панують у світі моди. Такі основні на цей сезон – це літо і весна. Але якщо ви запитуєте про війну, ну, це, можна так сказати, це да, так, вона, звісно, вона захоплює внимання. Я вибачаюся, бо я є помилки, за це я зразу вибачаюся, бо є таке, але я хвилююся і дуже стараюся і намагаюся вчити мову і говорити ще краще і краще. Ну, але помилки є. Так, але я хочу сказати, що це внимання світу, увага світа, так, вони, звичайно, захоплюються цією війною. І, звичайно, вона відображається у колекціях дизайнерів, але це не таке, що, якби ми бачимо, буде там якісь кольори. Це воно більше як мода на Україну. Мода на Україну. Це тобто якісь, це жовтий, блакитний, це віночки наші, це вишиванка? Так, я хочу сказати, що жовтий, блакитний був ще Пантон, якщо всі знають, розуміють, це інститут кольору Пантон. Він ще у прошлому році, у 2022-му, він ці два кольори зробив там головними, і це було дійсно, і у колекціях було багато цих з'єднань жовтого і блакитного. Але зараз воно вже декілька відійшло, і більше це якісь наші аутентичні, сказати так, речі, маленькі якісь. Ну, тобто це можна сказати так, колосок. Колосок, якась пташечка, яка у нас, от таке воно наше, той же воробушок якийсь, от таке, наприклад, у якихось прикрасах, у якійсь біжутерії, там якась, це може бути намисто, і там щось додавлено. Я принесла, але я його виклала. Там було намисто, де була маленька така пташечка серед намистиночок така пташечка. Угу. Ось, ну, це наша пташка, так, українська. Наша, так. Може, то силовий? Чи що то за може, пташка? Ну, це ми вже там, ну, вона маленька там, да. Ну, але це от якби у нас, да, як в може, полі ця пташка, може, да, так, щось, вона у цих колосках. Є бренди наші українські, які вийшли на міжнародні платформи. Ну, вони й були, це, може бути, там ви чули, там Бевза є бренд такий. Він дуже відомий у світі, і вони створили колекцію, де були колоски, вони є, вони зараз продаються. Це біжутерія, але там колосячки таке, і це є сережки і намисто. Але я хочу про сімомах трендах розповісти. Це ж все тренди, ж таки, сім трендів на весну. Так, сім трендів на весну, це основні, бо я хочу, але я зразу попереджую, що я все ж таки буду розповідати про жінок, я готувалась про жінок, бо, ну, мабуть, мені хочеться все ж таки весна,
і буде 8 березня, і буде, і взагалі весна, вона асоціюється з жінкою. Ну, зрозумійте мене правильно, да? І хочеться сказати, щоб ми розквітали, щоб жінки розквітали, щоб не сумували, щоб якось йшли вперед. Бо дійсно, українські жінки, вони дуже красиві і самі красиві у світі. І це війна наша, вона ще й, можна сказати, підтвердила. Бо жінки наші поїхали десь, якщо за кордон, і там вони дійсно самі гарні. Так, це можу підтверджувати, бо я виїздила, була і дивилася, і це так і є. Так, але давайте про ці тренди. Ну, ви вже повернулися до України, вже будете тут? Вже давно. Так. Ну, і як, от, хто поїхав, я завжди запитую. Мені цікаво, чи ви там змогли адаптуватися швидко, чи все ж в Україні найкраще? Ні, я не адаптувалася, і це було декілька лише тижнів. І, ну, додому я... захотілося. Так, так, так. Ну. Я вважаю, що у Дніпрі зараз можна працювати, можна жити, і треба якось працювати, тому ця тема вже для мене закрита, я буду тут, і це так. Так, ну зрозуміло. Так. Ну, тоді, значить, оці давайте сім... про трендів. Так. Я, мабуть, хочу сказати перше, це жіночний тренд. Про нього можна багато казати, тому я його на перше місце поставила, бо вона так і є у колекціях дизайнерів по світу. Це не тільки там колекції наших дизайнерів, які теж працюють і теж роблять колекції, незважаючи на війну. Це ж... показують, що наша Україна, да, вона в світі теж катується, вона має рівень у світі теж по моді, я хочу сказати про це. Так, і це жіночність, як вона буде, як жінкам її можна транслювати у світ? Це можуть бути, і це буде дуже в тренді і модно, якась прозора одежа. Я її не принесла, але це така дуже, аж занадто прозора може бути одежа. Ви можете вдягати, допустим, нижнім слоєм якийсь там топ, а це буде якась блуза чи топ, чи це може бути навіть і спідниця. Ну, можна і з білизною дуже прозора. Чи вдягати. Може чи і з білизною, як це вже... Ну, але, знаєте, вам... це вже такий натяк на відвертість. На вже таку... А жіночість і відвертість зараз цього року вже буде. Так, да, вони, якщо... Але я хочу ще сказати, що так, це буде топи відкриті якісь, вони будуть такі, що живіт відкритий. Це будуть якісь... А ви принесли з собою тут? Так, але я принесла це інше, ну, це теж таке, це вирізи, як на мені, там, якщо, я не знаю, камера там показує, видно, це є видно, вирізи. Всі ваші вирізи тут. Я хочу сказати, що це вирізи можуть бути на топах. Ось, бачите, там один вообще, да? Там у нас один рукав, і тут виріз іде, і він там ще йде, і там і таке на горловині, і тут у мене. Тобто багато вирізів у ці такі. Так, багато якісь... Це дуже привертає увагу до жінки. І звичайно, одразу такий натяк на сексуальність є, тому що ми бачимо великі вирізи в тих місцях, де хотілося би залишити свій погляд. Так? Ну, і я думаю, що... Але це може бути виріз десь оцю на плечі, тут, ось десь. Ну, теж, да? Але я хочу сказати, що це не дірки, як було колись модно. Може, хтось пам'ятає, там, да? На джинсах, на штанях там було так воно... Дірки вже не модні, вже треба забути. Це іменно вирізи, це конкретно вирізи, які, якби, ну, коло там, чи щось яке, асиметрія якась, але вони чіткі. Там нема там якихось торчащих оцих ниток з них. Так, те, що буде корсети, туди ж топи, я принесла корсети, і ми їх можемо носити як топи. Тобто не хвилюватися, а отак носити як топ, його тут наділи вже, ну, Ань, штаницю, спідницю і відкрити, і такий топ. Це вже для декого навіть занадто буде, так? А я хочу сказати, що мені, може, хтось спитає, але десь ще у минулому році було такі маскулінні жакети, і куди їх тоді дівати, викидати? От так. Ні, ви можете надягти оцей топ, не треба викидати, ви можете надягти оцей топ, зверху ви надягаєте оцей маскулінний жакет, і ви міксуєте, дуже гарно виглядає, і ще можна сказати, що ви прикрили десь, де ви там, да, вам щось некомфортно, що воно відкриті тут плечі, ви прикрили цим жакетом, але тут бачать усі, що це... Відкрили.
зробили. Такі ж, може, можна відкрили, можна не відкрили, але бачать усі, що тут корсет, бо це ж, які йдуть тут строчки оці, вони ж, ну, бачно, що це не топ, так, а це і іменно корсет, бо тут ж кісточки такі йдуть. Так, чи отакий, це якби корсетний пояс, бо він вдягається не нижнім слоєм, а поверх чогось. Поверх, да, то поверх блузи там, може бути. Блузи, але може бути вашого жакету, чи надягти теж можливо. І дуже гарно виглядає, але тут у мене зі стразами, ну це у мене такий був новогодній варіант, а може бути без страз, він буде дуже гарно, коли буде контрастно вдягнений. З білим? Чи так, з біжим? Чи з біжим, як у вас оце біж, і ви сюди його надягти, то буде дуже-дуже сексуально. Так. Багато таких прям... Це речі, лише один тренд. Це лише один, але жіночі, ж як да. він звертає, привертає на себе увагу? Тому його поставила на перший місце. Жінки, мабуть, будуть дуже просто мега-сексуальні так, да. цього року. І якщо вони будуть в корсетах, ми собі уявляємо, якщо будуть скрізь відкриті ділянки тіла, то такий собі сезон, я вам скажу, Аню. Ну, це... є альтернатива? Є щось... те, що навпаки буде закривати? Так, як я казала, прозора тканина. Прозора ці дірочки може бути надягнена чи якось надягнена прозора тканина. То ще в один плюс буде грати. Ну так, так це ще цікавіше. Так, далі я хочу продовжити і сказати про... Ну, сюди ж к трендам, ту можна сказати, але його к іншому тренду хотіла, але це спідниця, яка теж з дірочками, але тут все закрито, а тут у вас вже зв'язано. Це... Взагалі до тренду, коли йде крафтова праця, крафтові речі, зв'язані ручна робота. Ручну, та, так, угу. Я тоді вже іншим трендом скажу. Ручна робота. Різна. Це може, Анечка, беріть чай, може бути, дякую, так. Угу. Але я хочу спінути розповісти всі тренди. Так, так. Так, і я хотіла сказати, що це може бути, як і вам зв'язала бабуля щось. Зараз у зимку, у цей період, це йдуть такі великі, величезні навіть шарфи, які до стелі прям схиляються, до стелі такі величезні. Їх, мабуть, можна і зв'язати самому, це буде крафтова річ. Так, але на літо це може бути отака, наприклад, панама. Капелюшок. Да, капелюшок, да. Теж крафтовий, бо його вручну в'язали. Так. Ну, ми бачимо, що ось ті тренди, які були минулого року, ну, такі капелюшки ж теж були модні. Так, вони залишаються. Так, це залишається, але це я до того, що крафтовий труд. Це може бути вже не капелюшок, вам може хтось зв'язати щось інше. Наприклад, це от я спідницю показала, то може бути якийсь топ в'язаний, це таке дуже-дуже в тренді, бо ви візьмете два тренди. Ви зможете взяти два тренда. Ви візьмете топ, він буде відкритий, так? Він буде оголений живіт та буде в'язаний, наприклад. Так? Угу. Ой, дівчатам треба зараз вже думати, да, якщо так, оголені животи, готуватися вже зараз до літа. Тому, хто ще можуть в'язати, я не можу в'язати, то це взагалі, ну, вони можуть собі вже нав'язати 5 топів да, за цього. Я хотіла ще сказати так про ці шляпи, капелюшки і кепі, які я кепки, які я принесла, бо кепки в тренді, дуже-дуже в тренді, і вони навіть в тренді зараз на зиму. Зараз їх надягають з шубою, з пуховиком, там це можна надягати, але на весну і на літо, само собою, воно ж буде теж у тренді, яскраві, звичайно. Яскраві такі, так? Ну, може бути яскраві, може бути чорні, білі, який... тут колір не має значення зараз. Тут має значення крій, що це іменно кепка. Кепка. Тобто кепки теж можна носити. А, ну ось ці капелюшки, ми бачимо, що вони досить такі, не такі широкі, не широкі поля, щось середнє. Середнє, так. Але я хочу теж звернути увагу, що не маленькі поля. Отак вже мельчишити якби не треба. Пусть буде щось середнє, але можна і велике. І тоді зараз, ну, це на весну, да, це на літо такий, він плетений, це теж, мабуть, тоді до крафту десь, ну, можна сказати, праці, до крафтових якихось таких ручної праці, бо, ну, це, звичайно, було зараз, воно не вручну робилося, але, можливо, хтось може вручну якийсь з чим капелюшок. Капелюшок може бути доречним? Якщо ви, наприклад, можете щось собі зв'язати, то що саме, якої довжини, аби воно підходило?
підходило до такого капелюшка. О, ви так логічно підкреслили і підійшли до іншого тренду про довжину. До капелюшка все улітку підійде все, бо улітку у нас сонце шпарить і треба нам голову якось прикривати. Тому це дуже логічно. Підійде все, а якщо казати про це вже довжину, то зараз в тренді максі-длина. Якщо можна сказати, що була в іншому році це міді, то зараз конкретна максі, яка у підлогу прям, що чуть-чуть не дуже тягнеться там по підлозі. Да. І це можна сказати і про речі такі, як спідниця, і про штани. Тобто це і буде і плаття таке. Тобто усі речі, не казати, що тільки спідниці такі довгі. Ні, це і штани будуть, і джинси. А крій? Який крій може бути? Якщо довгі, то прямі? Прямі. Краще не дуже розкляшоні такі робити. Таке сонце, кльош не треба. Це не потрібно. Угу. Але прямі і так, щоб аж прикривалися от ноги, якби прикривалися ступні. А з приводу широких таких комірців блуз, от які ще трохи недавно широкі такі от були теж варіанти, вже немає цього, що буде? Так, можна підходити. Але якийсь простий тут крій може бути, як я казала, це може бути якийсь інтересний тут виріс іти, так? По каті, так, плечі не будуть загострені, будуть рівні. Так, да, бо це, як казати, якщо це якийсь жакет, то там можуть бути і жорсткий крой, і це воно якби залишається. Але ви можете туди вносити жіночність. Яким чином, я вже казала, так? Його залишити. Року ось така жіночність залишається. Ань, виходить, що основний... Вона навіть ось, якби підкреслюється більше. Угу. Да, основний акцент на жіночність. Так. Жінка незахищена, жінка така трохи оголена, в корсетах, прозорих блузах, але довга спідниця. Це все ж, незважаючи на отакий. А я хочу сказати, що і другий тренд, не другий, це вже який у нас там п'ятий, це міні довжина. Якщо була оця середня, вона вже все залишила, вона вже якби закрите це питання, і це міні длина, і ви можете вже надягати міні таке, причому ультраміні. Тобто ми якби от одного до іншого, а от це посередині вже немає. Вже немає. Так, тобто і дівчатам, і жінкам треба розуміти, що або ви вже зовсім закриваєте все, або відкриваєтеся. Ні, я би так казала, що це лучше міксувати. Це буде краще, якщо у вас довжина вже до підлоги, тоді тут можете щось оголити. А якщо у вас тут усе вже оголене і корсети, і те, то тоді вже то тут не треба вже робити міні-длину. А з міні-длиною довжиною. Ну, я би краще залишити якийсь баланс. Да, щось тоді прикрити. Якщо ноги у вас оголені, то тоді тут краще прикрити. Анечка, я вам дуже дякую за ці тренди, про які ви сказали. За те, що ви так добре підготувалися і принесли сюди найважливіші такі деталі, акценти, на які бажано було би зробити увагу. Mm-hmm. І справді дуже добре, що жінка цього року таки буде дуже такою тендітною, вразливою. Етичною. І коли вона такою залишається, це говорить про те, що її хочеться оберігати, хочеться на неї дивитися так от. Тобто вона справді сильна всередині десь, так? Але ззовні вона буде виглядати саме такою. Анечка, дуже дякую вам. Дуже хочеться, щоб наші жінки таки відчули себе такими. І багато чого вони зараз не можуть собі дозволити. Але я думаю, що якусь, можливо, річ, чи хоча б знати про ці тренди потрібно. Так. Так. Дякуємо вам, будемо чекати вас ще у нашій студії. Ми зустрінемось за декілька хвилин.